Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програми «Розмова на тему». І з вами я, Галина Щерба. Щоразу, щосереди, о цій порі, наш телеканал представляє діяльність етнічних товариств, етнічних громад Миколаївщини. І сьогодні з цією метою до нашої студії завітала голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Леліта Каймаразова. Вітаю вас! Добрий день! Добрий день! Отже, у нас з вами є час для того, щоб детально розглянути те, чим зараз живуть представники різноманітних етнічних громад Миколаївської області, нашої багатонаціональної області. Так, дійсно, Миколаївщина – це багатонаціональний край. Тут живуть представники понад 130 національностей. Живуть вони своїм різноманітним, як ви сказали, життям. Кожне національне культурне товариство має свою програму роботи. Вони відзначають національні свята, в них є творчі колективи, в них є недільні школи, де вони вивчають рідну мову, рідну культуру. І є така громадська спілка, як Рада національних товариств Миколаївської області, голови правління якої я є, яка об'єднує понад 20 національно-культурних товариств. І нашій громадській спілці вже понад 20 років. Ми маємо значний досвід роботи, маємо свої проекти. Я думаю, що і багато мешканців Миколаївщини, Миколаєва знані з нашими проектами і буваємо. З нетерпінням чекаю. Ну, я думаю, так. Буваємо, ми частими гостями у вищих навчальних закладах, у школах, проводимо там різноманітні зустрічі з представниками етнічних громад, семінари на різноманітну тематику, наприклад, семінари з протидії расизму, з толерантності. Також інші в наші є проекти. Я з задоволенням розповім сьогодні про це, про все це і про всі ці наші досягнення. Ну і представлю також діяльність наших національно-культурних товариств. Так, звичайно, дуже приємно, коли люди не тільки у злагоді і мирі живуть на нашій малій батьківщині, але ще їм вдається зберегти ось те традиційне, ось ті вікові. Традиції, так, традиції, звичаї, культуру, так, так. Культуру. І не тільки принести, а передати своїм нащадкам і поділитися з усіма іншими. Отже, за допомогою яких заходів це вдається вам досягти? Маю сказати, що оскільки ми громадська спілка, у нас є місія, звісно. Місія нашої громадської спілки – це збереження міжнаціонального миру і злагоду в суспільстві. І досягаємо ми цієї місії через різноманітні культурно-просвітницькі заходи. Завдання нашої громадської спілки – це, по-перше, збереження рідної мови і культури. Це допомога національно-культурним товариствам, в тому числі і методична допомога. Це захист і представлення етнічних громад. Це я намагалася представити буквально з кожної нашої етнічної спільноти, яка входить до нашої громадської спілки, якісь певні видання. Тут є видання як Ради національних товариств Миколаївської області, тут є видання і певної етнічної групи, не тільки Миколаївщини, а й всієї України. Ну, трошечки, може, пізніше, я трошечки зараз хочу сказати про наші проєкти. Серед таких основних проєктів можу назвати три. Це Міжнародний день рідної мови, це фестиваль слов'янських народів і це Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Ну, я думаю, що вже четвертий чи п'ятий рік поспіль до них може також і долучитися такий молодіжний інтерактивний проєкт, як «Жива бібліотека». Давайте згадаємо кожен. І трошки подивимося вперед. Трошечки ширше. Так, про Міжнародний день рідної мови. Ну, оскільки мова – це основа культури будь-якого народу. Тому ми приділяємо… Наскільки важливий був для вас цей захід? Цей проєкт, йому вже понад 10 років. Започаткували ми його 2004 року. І мета його – це якраз була саме представити мови різних етнічних спільнот Миколаївщини. І починався він з такого маленького свята у Центральній бібліотеці імені Кропивницька міста Миколаєва. Кожні етнічні громади готували пісні на рідній мові, вірші. Ми готували презентацію алфавітів цих національних мов. Запросили до перегляду не тільки представників етнічних громад. Це таке було невеличке свято рідного слова у нас, виш, такий невеличкий концерт. І запросили ми до його перегляду не тільки представників етнічних громад, але й також мешканців Миколаївщини, школярів насамперед. А потім побачили якусь таку віддачу від школярів, що вони відчували, ділилися з вами своїми враженнями? По-перше, для них це було цікаво. Вже третій рік поспіль наше свято розширилося,
І вже третій рік поспіль ми проводимо його саме для школярів міста Миколаєва у міському палаці творчості учнів. Ми запрошуємо на нього якраз представників різних шкіл Миколаєва. Ну, по-перше, це, звісно, такий дуже пізнавальний захід, як для них. Вони трошечки для себе відкривають щось нове про певну етнічну громаду, про певну етнічну культуру. Мабуть, дуже важливо дітей навчити розуміти. Так, людей, так, носів, саме мов, так, саме серед культур, навчити їх порозумітися між собою. Бо це ось такі от пізнавальні заходи, культурно-просвітницькі заходи, які наша громадська спілка організовує, вони якраз і спрямовані на те, на такий міжкультурний діалог своєрідний. Ми пропонуємо, ну, в даному випадку школярам просто подивитися, ознайомитися, поспілкуватися з представниками молоді різних національностей. І хочу сказати, що також до Міжнародного дня рідної мови ми започаткували конкурс творів про мови. Це назвали ми його «Мова кожного народу, неповторна і своя». І за результатами цього конкурсу в нас виходять збірки творів, найкращих творів переможців цього конкурсу. І вже 5 випусків альманаху в нас вийшло, я хочу показати його. Це в нас перший самий альманах «Мова рідне, слово рідне», ми його назвали. Тут трошечки покажу. Тут в нас вміщені твори різними мовами, скажімо, тут і українська. В нас беруть участь переважно молодь, школярі і студенти, молодці. Але і твори дорослих також є. Ну, я бачу, що якщо виходить такий красивий і доволі хочу вам показати просто різні мови. Ось це, наприклад, нас польська мова, якщо можна. То є чимало охочих взяти участь у цьому конкурсі? Є. Тобто тут не тільки етнічна громада, тут вірменська мова є в нас. Тут і болгарська в нас є. Ні, це не болгарська. Але вона є, так. Тут в нас є також і представлені ілюстрації різних художніх, скажімо так, художніх робіт з різних національних культурних товариств. У нас майстри також, юні художники, юні майстри декоративного житкового творчості беруть участь. І це наш останній, 5-й випуск «Мова рідне, слово рідне». Ну, двічі товщі вже. Так. Тобто ще більше. Ще більше в нас учасників. Ну, тут і 4-й, і 5-й, тут поєдналися 2 випуски. І готуємо ми зараз новий, 6-й випуск. Я працюю над творами, і це дуже цікава робота, представлені різні твори, різні етнічні громади, різні мови. І читаєш їх, і мовби поринаєш у культуру цього народу, у історію, і це історію його. І через призму сприйняття і молодої людини, і родини, яка зберігає ці традиції, дуже цікаво. Ну, я думаю, що коли вийде наступний випуск, треба його представити в ефірі обов'язково. Так. Ну, сподіваємося, що в нас буде презентація, якраз вона запланована в рамках Всеукраїнського фестивалю національних культур «Дружба». Будемо презентувати 6-й випуск «Альманаху», будемо запрошувати його учасників, і така офіційна в нас церемонія буде вручення цього «Альманаху» його учасникам. Ми про цей фестиваль поговоримо ще сьогодні, але давайте поки що не про ті заходи, які відбудуться, а про ті, які відбулися вже. Так, це Міжнародний день рідної мови. Хочу ще сказати, що він також у нас складався з уроків рідних мов у різних навчальних закладах. Ми вже багато років співпрацюємо з Миколаївським муніципальним колегієм імені Володимира Чайки. У нас там діє центр етнічних громад. І в рамках роботи центру проводимо різноманітні заходи. Ну, в тому числі до Дня рідної мови організували ми вже 3-й рік поспіль такі своєрідні уроки мов. Тобто викладачі рідних мов приходили до школярів, до певного класу, давали такий знайомлювальний урок з мови. Тобто це були в нас уроки і польської мови, і грузинської, і вірменської, і корейської, і навіть японської мови, бо в нас є товариство японської культури, а ви знаєте, що цей рік в Україні оголошено рік роком Японії в Україні, і наше товариство японської культури дуже активно бере участь у цьому. Крім того, були ще уроки мов у нас у 10-й школі, у 22-й школі, в 35-й школі. Це також, так би мовити, проєкт спрямований на те, щоб познайомити школярів якраз з особливостями мов різних народів, які тут мешкають на Миколаївщині. Наскільки
із задоволенням дітлахи слухають. Дуже подобається, мови. Дуже подобається. Прагнуть навчитися, так, яких слова так, повторюють. Повторювати. Я пам'ятаю, що на уроці вірменської мови ми пробували навіть вірш вивчити. Ну так, кілька рядків про мову. Що мова вірменська – це моя рідна мова, я дуже її люблю. Вірменська – дуже складна мова, до речі, там є свій рідний алфавіт, який грузинська. Ну, повторювали, повторювали. І в будь-якому разі, як сказати «добрий день», «до побачення», «як тебе звуть», ось такі фрази ми вивчали на цих уроках. Я думаю, що діти запам'ятають їх надовго, якщо так, не на все так. життя. Ну, це таки, знову ж таки, пізнавальна така просвітницька акція. І, можливо, комусь вони стануть у пригоді так, в житті для того, щоб просто привітатися і налаштуватися. Ну, звідки вони можуть ще почути десь вірменську мову? Ну, може, хтось там зацікавиться, десь там в інтернеті щось знайде. Але так приходить представник етнічної громади, які тут мешкають вже багато років, які зберігають свою культуру, вивчають рідну мову і таким чином доносить, якби, ось свою мову і свою культуру. Наступний захід, про який варто сказати, це фестиваль слов'янських народів. Так, я хочу сказати трошечки про живу бібліотеку. Це такий наш дуже улюблений проєкт, який подобається студентам і молоді. Жива бібліотека полягає в тому, що в якості книжок там живі люди. Проводимо переважно ми цей захід у бібліотеках різних навчальних закладів. І останній відбувся в бібліотеці Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Запросили ми студентів різних факультетів і наші етнічні громади. Це такий неформальний захід, виділяється столик для певної етнічної громади, представник певної етнічної громади, як жива книжка, наприклад, це в нас і представники вірменської громади були, азербайджанської, російської, польської, білоруської, ну і багатьох інших громад. І якби читачі приходять до бібліотеки і читають цю книжку. Яким чином? Ставлять певні питання. Скажімо так, якщо ти представник певної етнічної громади, то ми можемо поставити певні питання про історію, про культуру, про твою долю, як ти опинився на Миколаївщині, як живе та чи інша громада тут, які свята відзначають, національні страви, а може якісь незручні питання вони ставлять. І цей проєкт спрямований на розвінчання певних стереотипів, які існують у нас про певну національність, про певну віросповідання, про певну культуру. Чи вдалося вам вже розвінчати? Так, можу зачитати. В нас проходить анкетування після цього цих проєктів. Ось зараз, ось живі враження. Чи досягли своєї мети? Так. Я зрозуміла ментальність іншої національності. Це дало мені можливість краще зрозуміти представників даної національності. Я розвіяла свої упередження щодо неї. Я розвіяла свої стереотипи про росіян. Я дізналася багато нового, дуже цікаво, слухала з відкритим ротом, багато нової інформації, набагато цікавіше спілкуватися з живими людьми, бачити їх емоції, очі, коли вони розповідають, це неймовірно. На цьому проєкті я ще раз переконалася, що національність і віросповідання не мають значення, тому що ми всі рівні. Всі нації і народи рівні, незалежно від релігії, раси, мови, і нам ще раз вдалося переконатися в цьому. Єдина мета усіх націй – це мир. Ну, ще багато ось таких позитивних вражень, і переважно після такого живого спілкування дійсно молоді вдається розвіяти свої стереотипи. Коли відбувається цей захід? Проводимо ми його два рази на рік у Міжнародний день боротьби з расизмом. Міжнародний боротьби за ліквідацію расової дискримінації в рамках Європейського тижня боротьби з расизмом. І до Міжнародного дня толерантності це в листопаді. А Європейський тиждень боротьби з расизмом відбувається десь у середині березня, ну десь до 21 березня. Це такі наші дві дати, і ось проходить жива бібліотека. Ну, в багатьох вже навчальних закладах ми її організували, і дуже ми полюбляємо цей проєкт. Тобто восени можна чекати наступного її випуску. Так, жива бібліотека в нас запланована на 16 листопада, і це буде бібліотека, ну, це такі в нас плани, буде жива бібліотека для школярів міста в центральній бібліотеці імені Кропивницького міста Миколаєва. Я думаю, що маленькі глядачі залюбки візьмуть у ній участь. Так,
Так. Ну і ще в нас також проєкт, якому вже понад 10 років, 2003 року він був започаткований, це фестиваль слов'янських народів. Фестиваль слов'янських народів до Дня слов'янської писемності і культури представляє якраз культуру, традиції, історію слов'янських етносів Миколаївщини. І наші болгарська, російська, білоруська, чеська, можливо, когось ще забула громади, якраз взяли участь активно у фестивалі. В нас він відбувся різноманітні заходи відбулися. Ну і я б хотіла сказати, що трошечки наголосити на тому, що в нас в дуже активну участь в цьому фестивалі брали якраз товариство Національного культуристу Білорусі «Голос Радзіми». У нас є сюжет, так, який робили так. Наші... Це не фестиваль, це дні білоруської культури, воно трошечки згодом, але давайте подивимося. Наші колеги з телевізійних новин Миколаївщини, ми подивимося його зараз. На Миколаївщині активно відбуваються заходи, присвячені білоруській культурі. Цього разу на одній сцені виступили народний артист України Микола Коваль, представники білоруської діаспори в Миколаєві та білоруський народний театр пісні «Кринічка». Привезли ми програму, яка включає в себе наші національні народні білоруські пісні. Пісні, які різного характеру, лірічні пісні, і такі динамічні, швидкі, подвіжні, які, в общем-то, і о любви, і о каких-то бытовых вещах. І пропагандуємо, звісно, нашу білоруську культуру, наше білоруське слово. Народний артист України Микола Коваль, маючи білоруське коріння, підготував спеціальну програму для миколаївців. Програму виключно білоруські народні пісні, і як сприйме зала, як зала сприйме, ну так, схвильовано, тоді я, як народний артист України, думаю, що заспіваю і українську пісню. На Миколаївщині білоруська діаспора налічує понад 8 тисяч чоловік та вважається однією з найактивніших. Наше общество показує програму «Білоруські народні пісні». Найбільше часто люди збираються за столом, поють такі звісні пісні, як «Косив ясь конюшину», лірічні пісні на слова звісних письменників білоруських Янки Купали, Якуба Колоса. «Білоруська, білорусочка, мала». Гадали подію, яка вже минула, так, але це продовжую те, що я хотіла сказати. Вони дуже активно в нас беруть участь. До Дня рідної мови вони готували спеціальну літературно-музикальну композицію. Представили білоруську мову. Потім вперше до нас завітала виставка з Державного музею Білорусі і імені Янка Купали про життя і творчість народного поета Білорусі Янка Купали. І відкриття відбулося якраз на фестиваль слов'янських народів у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Я можу показати, тут навіть є те, що приводили наші білоруські колеги. Ось полягав це в проєкту тому, що ми читали вірші білоруської мови Янки Купали. Ну, для мене це, скажімо так, просто ім'я, я його знала. Але тут, на відкритті цієї виставки, я трошечки більше дізналася про цього поета і навіть могла почитати білоруською мовою, також долучитися до білоруської культури. І вперше на Миколаївщині відбулися Дні білоруської культури, якраз сюжет ми бачили, запросили за... Сприяння посольства Білорусі в Україні, колектив з Білорусі, народний театр пісні і танцю, і гри. І представили вони так якраз народні і навіть фольклорні, автентичні білоруські пісні. Дуже був гарний концерт, і народний артист України, етнічний білорус брав участь, і наш білоруський фольклорний колектив. Ну, тобто, дуже цікавий був захід. Так, вперше це відбулося, і дуже подяка нашому товариству, голові Тетяні Деменніковій. Будемо сподіватися, що будуть такі традиції продовжуватися. Так, сподіваємося, ну, може наступного року, чи через цьому трошечки пізніше, але будемо ще бачити щось нове, щось цікаве. Цей захід вже залишився у наших спогадах, так? І так. У телевізійних сюжетах, у фотографіях, але попереду новий фестиваль, про який не так, можна ми не зараз, сказати. Так. Величезний захід, якого чекають цілий рік, я впевнена. Так, ми зараз готуємося також до нашого, можна сказати, завершального, ну, не можна сказати завершального, але
в цьому сезоні? Ну, ні, в нас ще багато проєктів, але це такий великий захід, де для ми готуємося до нього увесь рік. Він представляє ось якраз те, чим займалися громади протягом року. Пісенну, музичну творчість, певні напрацювання певної етнічної громади. І це так, всеукраїнський фестиваль національної культури дружби. Ми запрошуємо на нього. Ну, колись ми мали змогу запрошувати на нього понад 200 представників і учасників з різних куточків України, саме колективів етнічних громад. Ну, оскільки зараз немає можливості в нас отримувати фінансування з Міністерства культури України, то своїми невеликими силами ми сподіваємося цього року запросити також, може, певні 1-2-3 колективи з різних куточків України, які представили як творчість етнічних громад не тільки Миколаївщини, але й інших областей України. І оскільки це 80-річчя Миколаївської області, а історія Миколаївщини тісно пов'язана з заселеннями її іноетнічними групами, то ми вирішили і фестиваль зробити також більш таким розширеним і насиченим. Крім концертів, які традиційно фестиваль у нас складається з концертів, з гала-концерту, ми вирішили також вперше зробити і трішечки інші заходи, серед них, наприклад, концерт камерного оркестру Миколаївської обласної філармонії «Арс Нова» у рамках фестивалю гарної української музики, і назвали його так: «Миколаївщина багатонаціональна, творчість сучасних українських композиторів, але різного етнічного походження». Крім того, в нас буде відкриття циклу музично-літературних вечорів «Література народів Миколаївщини» в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. І хочемо ми почати з творчості відомого єврейського письменника Ісаака Бабеля. Крім того, плануємо, не знаю, як ви, але плануємо відкриття виставки робіт художників різних національностей, саме які входять до нашої громадської спілки. Вони аматорі, професійні, але, знову ж таки, показати творчість їх. А те, що я казала, в нас буде презентація 6-го випуску альманаху «Мова рідне, слово рідне». І запланувала ми також зробити своєрідне містечко дружби на площі суднобудівників перед обласним палацом культури, на якому представити наші національні культурні товариства, їх культуру. А хочемо, щоб це було таке містечко з різноманітними майстер-класами, чи то з мови, чи то з національних танців, чи з традиційних народних ремесел, навіть національної кухні. Це буде відбуватися, ну, попередньо, наприкінці вересня, 24 вересня, а можливо, ми це зробимо і в День Миколаївської області. Побачимо, як там вийде. Ну, і традиційно гала-концерт «Парад дружби». І ще будуть в нас концерти також у міських палацах культури. А це так ми минулого року ми започаткували, будемо співпрацювати також з палацами культури і цього року також. Я уявляю, яка ведеться підготовка. Чи так, є якісь проблеми у підготовці? Ну, головна проблема – це, звісно, фінансово. Будемо відшуковувати наших, ну, скажімо, меценатів і спонсорів, які змогли б нам допомогти. І хочу сказати, що цей фестиваль і взагалі робота нашої громадської спілки відбувається завдяки підтримці Миколаївської обласної державної адміністрації, обласної ради і управління культури, національності і релігії Миколаївської обласної державної адміністрації. Існує спеціальна програма розвитку етнічної, культурної, мовної самобутності національних меншин області до 2018 року. І завдяки цій програмі виділяються нашій громадській спілці і на заходи, і іншим національно-культурним товариствам кошти, завдяки яким ми і можемо реалізовувати ось такі яскраві проекти. Ну, крім того, в нас ще меценати є, спонсори, я дуже їм всім вдячна за підтримку нашої організації. Незважаючи на те, що фінансові проблеми зараз, ну, вони у всіх є, але ви їх долаєте в ідеях, в гарному настрої і в хороших заходах. Так, ми завжди, в нас завжди робимо це з великим натхненням, від усього серця і з великою любов'ю.
у вас є нагода зараз запросити наших городян якраз на ваші найближчі заходи. Щиро запрошую всіх на Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Заплановано його проведення 18-24 вересня. Будь ласка, слідкуйте за рекламою. У нас є сторіночка на Фейсбуці «Рада національних товариств Миколаївської області». У нас є сайт festivaldruzhba.com.ua. Заходьте на наші інформаційні ресурси, там все буде. І про найближчі заходи етнічних громад також. І ми раді... Раді представити вам всю нашу багатонаціональну Миколаївщину. Дякую. Багатонаціональна Миколаївщина, всі представлені національності намагаються жити в мирі і злагоді. Так, так. І я думаю, що це і ваша заслуга в цьому також. І цих хороших заходів, і альманаху, і спілкуванню із молоддю, і з дітлахами. Так, і нашими культурно-просвітницькими акціями. Так. Ну що ж, натхнення вам. Дякую, дякую. І здійснення усіх ваших планів. А я дякую вам за цікаву розмову, дякую нашим глядачам за увагу. І прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.